Né? Улыбайся, это так снимаешь. Ты так просто смеешься. Улыбайся. Иди позови их. Что? А что они уже там? Бо девчат нема. Ну что, за то, что наши кости хватает. Не можешь туда позвать? Позовешь, ты скажи. Идем в баре, начинаем. Махать ты их. Я же иду, не иди, не иди. Давай, где София, где Анжелика? Осторожно, только осторожно. Пьем. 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 Боже наш, ти смо подяки за милості, за охрану, подякуємо, що ти дав нам нас до цього місця, що ти зберігаєш, за охрану і святу нашу. Цей день, Ісус, дарував нам цю можливість зібратися разом, Ісус. Ми дякуємо, Ісус, за милості, за охрану, Ісус. Ми дякуємо за синочка Джанетина, яку ти нам дарував, Ісус, що ти дарував йому здоров'я, Ісус, милості, охрану до цього місця, Ісус. Що любов твоя і охрана була над нашою сім'єю, Ісус, що ти благословляєш нас, Ісус. Ти даруєш нам діток, Ісус, що ти даруєш їм здоров'я, Ісус, слава тобі, Ісус. Ми також тебе, Ісус, просимо, благослови його надалі, Ісус, і коли ти будеш дарувати йому життя, Ісус, хай милість і охрана тебе буде над ним, його житті, Ісус. Він впізнав тебе, полюбив тебе, як свого Спасителя, Ісус. Ми просимо за його життя, Ісус, ти храни його і зберігай. Просимо також за наших діток остальних, благословити їх, храни і зберігай, Ісус, і так просимо. Цей день ти благослови, Ісус, цей хліб на наших столах, Ісус. Благослови, Ісус, дай нам прийняти любов, Ісус, а тобі йдемо, Бог, де слава, повіки. Амінь. Так, співайте Happy Birthday. Happy Birthday to you. Happy Birthday to you. Happy Birthday, dear Jonathan. Happy birthday to you! Батько так співав. Давай наступ виділимо по дереву. Він бідолаха й так Сашку! Готов, Сашка? Угу.
я тебе пробую. Ну, Раз, два, три! Його машин не інтересує. Да. Так. А що ти хапаєш? Хай сяде на це. Я повинен знати, де воно знаходиться. Розумієш? Все ж раз. Ні, тебе ж не було. Коля, приходь сюди. Бабушки, хай їбать не надо. Дай, другий! Давид мене оговорив, коли заїду на травицю. Я кажу, ну окей. Кажу, скажи мені кафе. Ото вот. Мам, він тобі не взяв капсу. Ну, він говорив. Вона ще перепочила. Значить, не добавили шарм еспресо. І що? Для мене воно сладке було. От я тільки дзвоню, не так, щоб спитати, як справи з тобою поговорити, да? Я не дзвоню ніколи. А я мав дзвонити до нього, розумієте? Він вже виріс, йому вже 24 роки, розумієте що? І він сказує обіду, що пройшло время, а ти, батько, не дзвониш, не питаєш, мов, що я, як ти? А ви знаєте, що дуже часто до всіх батьків дзвонять, а думаєш, що гато до мене ні. Тому я думаю, через то він почав. А у мене навіть, бо скільки ти раз можеш дзвонити? Я тобі ніколи це не буду. Я звичайно. До тих, що завжди дзвонять, і вони так і говорять. А я вийшов. Ілля, скільки разів я до тебе дзвонила? Ні, бо мені лучше з тобою поговорити нам. Я вже була молодіж, ні, про телефон. А я батька не мав, він не діє вдома. Вона просто зараз. Приїхала, позвонила, виїжджає. А я не вдома, то виїжджає, вона навіть на лікарі. Чи то мама має, чи то не. Ви це стали з вами в малій школі. А я забираю. А він каже, ма, а що ви дзвоните? Я в школі був, кажу, я не кажу, я забула, що у вас не дерево, але такого сину, то мати, вона навіть не буде серед ночі. Але ні, вже мама вона вже не має, вона вже не має. Ні, слава, я не можу, я ще літа програю. Я з тебе діла. Я з тебе діла. Я ввечері поїхав на сніг, на той, знаєш, куди я зберігаю. І ввечері я зберігаю. Віталій, я в тебе діла, живі здорові. Понимаєш, що за мене буде? Ну я не можу лягти спати, якщо я не знаю, чи він ще там є живий. Я так розумію, що вони знають, що я тут була, я інтересую.